Господар помешкання ніде не працював, проживав один, полюбляв зловживати спиртним, при цьому нерідко курив у ліжку. Найімовірніше, недбалість чоловіка й коштувала йому життя. У бездиханному стані його знайшли рятувальники на тліючому дивані. Загиблому було 49 років. Внаслідок пожежі вогонь знищив лише постіль та матрац у кімнаті, а також речі домашнього вжитку. Були також закопчені стіни і стеля.